Одним із традиційних новорічних ритуалів є звичай загадувати бажання. Ми віримо, що все загадане в новорічну ніч обов'язково збудеться. Та якщо пройшов рік і бажання не здійснилося, це не значить, що воно недосяжне. Можливо, ви просто неправильно його загадали. Бажань не повинно бути багато, максимум 3. Чим менше бажань, тим більша вірогідність, що Всесвіт їх почує і дасть позитивну відповідь. Беремо клаптик паперу і пишемо ось такі слова, тільки точно. О, космічні сили, допоможіть мені. Тільки коли ви загадуєте бажання, пишіть такі бажання, які можуть протягом року обов'язково здійснитися, а не щось нереальне. Далі треба взяти свій листок із побажаннями і поставити текстом вниз на підвіконня. І Всесвіт обов'язково почує ваші бажання. Можна зробити іншим способом. Ви написали свої бажання, берете новорічну іграшку, дістаєте звідти серединку. Ваші бажання можна скрутити ось так. І потрібно їх помістити в новорічну іграшку і повішати цю іграшку на ялинку. Під час новорічної ночі і після всі новорічні свята ця іграшка обов'язково має бути на вашій ялиночці. Після того, як ця новорічна іграшка повинна провисіти на ялинці у вас всі новорічні свята. А далі, після того, коли ви будете розбирати свою ялинку, вам потрібно її зняти і ще на деякий час поставити на підвіконня. Ще, щоб вона постояла. Коли ви поставили цю іграшку на підвіконня, потрібно забути про свої бажання і відпустити їх. Щось робити для того, аби вони здійснилися. І ще одна порада. Я розкажу вам, як в новорічну ніч притягнути до себе гроші. Перед тим, як сідати за стіл, обов'язково візьміть з собою гаманець. Дівчатам потрібно брати обов'язково червоного кольору. В гаманець потрібно насипати багато монет. Багато-багато монеточок. А коли ви сідаєте за новорічний стіл, дочекайтеся, поки годинник почне бити 12-ту, під бій курантів берете свій гаманець з купою монет і сильно-сильно починаєте трясти. Для того, щоб ці монетки спілкувалися одна з одною і притягували гроші. Бажаю вам, аби у наступному році всі ваші бажання здійснилися, а грошей було так багато, аби вистачило на всі забаганки. З Новим роком! La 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 la